Це стик вулиць Богдана Хмельницького, Соломії Крушельницької та родини Барвінських. Тут облаштували експериментальне кільце. Водії про нововведення кажуть так. Там було дуже багато ДТП. Я таксую 3 місяці вже, і за тих 3 місяці тільки на моїх очах було 4 аварії на тому, ну скажімо так, перехресті. І тому кільце це дуже прекрасний вихід з цієї ситуації. От, тому що його тим більше зробили головним, і світлофори зробили жовтими, виходить 2 головних кільця. Це просто прекрасно. Давно потрібно вже було таке зробити, тому що був повний, можна сказати, бардак. Машини їхали і нарушали правила, а зараз кожен буде мати право дотримуватись свої позиції на дорозі. Там не було жодних розміток, і коли при розмітці, де поміщається під мостом 2 машини, утворювалися 4 ряди машин, і це просто створювало, от, власне, цей, можна сказати, такий натовп і хаос, просто було дуже важко рухатися. Наскільки встановили експериментальне кільце, поки що невідомо, зазначив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це може бути тиждень, два місяці, поки ми не вивчимо, що схема буде ідеально. В чому заключається рух схеми? Світлофор має працювати чи має бути виключений? Як змістити саме коло? Розумієте, є в нас біля 4 варіантів, який правильний, розумієте? Тобто це треба вивчити, бо треба зробити максимальну зручність. Якщо тимчасове кільце спростить рух на цій ділянці дороги та допоможе знизити концентрацію дорожньо-транспортних пригод, підрядники облаштують стаціонарне кільце, повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.